Без війни і кровопролиття. Під такими гаслами сьогодні в Черкасах вшанували Бориса Німцова, російського активіста-опозиціонера. Він, нагадаю, загинув минулими вихідними від куль невідомого вбивці. В руках парасольки, в очах сльози. З півсотні людей зібрались на Соборній площі, щоб поминути Бориса Німцова. Усе, аби виступити проти російського тероризму та війни. Друг України, він боровся за свободу у своїй країні і так підтримував нашу державу. Звичайно, сумуємо, що така людина пішла. Але ж бояться там всі, там такий режим, що люди, звичайно, бояться за свої сім'ї, по-перше. Я думаю, що може Росія все-таки колись проснеться. Це приклад для кожного з нас. В чому його була сила? В тому, що він був розумний, в тому, що він був мужній, в тому, що він був сміливий. Всяка тоталітарна система ненавидить особистості, вона їх боїться, вона їх знищує. Саме проти такого режиму мітингарі і вийшли в негоду. Сподіваються, їхній заклик почують свідомі росіяни і встануть до боротьби. Є і друга Росія, є і ті росіяни, які хочуть свободи, хочуть демократії, хочуть розвитку Росії. І він в дійсності залишається, назавжди залишиться другом України. Якби можна було повернути той час, якби Німцов дійсно став лідером Росії, ми би жили в іншому світі. В світі, де не було б війни. Від початку акції кількість її учасників виросла. Аби підтримати мітингарів, до них доєднувалися перехожі. Потім усі разом помолилися за упокій душі Бориса Німцова. Нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось. Опісля активісти згадали за кремлівських в'язнів. Зокрема, виступили за визволення Надії Савченко. Щоб скоріше її вже освободили. Для чого ця людина так страдає, бідна? Не правда ж це, що це вона така вже там щось сотворила для її. Яна Федоровська, Роман Буша, Віка, новини.